У Гомелі визначили самого креативного студента регіона. За ганаровое звання змагалися представники 6 ВНУ. Їх признали лепшими під час відборочних турів. На обласному етапі конкурсантів чекали ще 4 випробування. Студентам прийшлося включити на максимум своє інтелектуальне, творче і лідерські якості. За ходом конкурсу сочили наші кореспонденти. На старті творчого споборництва 6 студентів. Вони стали лепшими серед 30 удельників відборочних етапів. Кожний лідер і достойний представник своєї ВНУ. Усі переможці наукових конференцій, предметних олімпіад, фестивалів і спортивних споборництв, стипендіати спеціальних фондів. Одним із основних условий участі в конкурсі є, звісно, успіваємость в першу чергу по учебі. І середній бал має бути не менше 8 балів. Тому я хочу сказати, що наші студенти превзошли цю планку і у них достатньо високий середній бал – 9 і навіть вище. Задача першого конкурсного випробування – презентувати себе як активіста студентського життя, красомовства, вміння триматися на сцені і свободно розмовляти з великою аудиторією. Конкурсанти продемонстрували під час конкурсу ораторського майстерства. Далі їх чекало інтелектуальне випробування. Волнення є завжди, але волнення не вредне, таке качественне. Завершальний етап конкурсу – саме яскраве і видовищне випробування, творче. Пісні, танці, вірші, відеопрезентації. Конкурсанти показали свої креативні здольності. Допомагали йому гетам сокурсники. По закінченні усіх виступленняв жири взяло паузу на подлік балу. По виніках обласного етапу республіканського конкурсу «Студент года 2018» переможцей стала студентка лячебного факультета Гомельського державного медицинського університету Олеся Гатальская. Я знала, що я могу, но все равно эмоции шока есть. Я очень счастлива. Я не ожидала. Я хочу сказать огромное спасибо своему студенческому клубу. Он очень много для меня сделал, правда. Мои друзья, мои родственники, все, кто меня поддерживал, большое спасибо. Я вас всех люблю просто. Переможця представить студентство нашої області у фіналі конкурсу. Він відбудеться у Мінську 21 листопада. Євгенія Кухаронок, Ганна Каральчук, Сергій Лукашук, телерадіокомпанія «Гомель».